Ділова студія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Канцлер Німеччини Олаф Шольц готовий говорити з Путіним. Євросоюз не встигає надавати нашому фронту обіцяні снаряди, а в Сполучених Штатах міркують над об'ємами допомоги Україні в наступному році. Про все це говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостя нашої студії. Це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, добрий вечір. Вітаю. Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, давайте почнімо з Німеччини. Так, я вже зауважила про те, що заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц, що готовий вести переговори з Путіним, але за умови виведення російських військ з України. Як розцінюєте цю заяву? Ну що ж, те, що є деякі позиції наших партнерів щодо ведення переговорів з Росією, це давно вже відомо. Хтось свої позиції, він базує безпосередньо на тому, що треба вже розпочинати ці переговори, а хтось фундаментально підтримує Україну саме на позиції, що будь-які перемовини з Росією неможливі, доки на території України знаходяться російські окупаційні війська і доки кордони 1991 року вони не в своїх безпосередньо законних кордонах не контролюється Україною. До того ніяких перемог не може бути. Отже, позиція Олафа Шольца саме підсилює позицію офіційного Києва, що тільки після того, як ми будемо контролювати наші кордони, а це можливо після виведення виключно усіх військ, російських окупаційних військ з території України, тільки тоді можна розпочинати переговори. Ми ще торкнемося не один раз Німеччини в цьому ефірі, але зараз хочу зауважити про заяву колишнього генсека НАТО пана Расмусена. Він виступив із пропозицією щодо приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу без тимчасово окупованих Росією територій. До цього хочу додати, що раніше The Wall Street Journal писали про те, що деякі західні чиновники пропонують Україні угоду про територіальні поступки для припинення війни в обмін на вступ до НАТО. Видання стверджує, що США та їхні ключові європейські союзники, зокрема Німеччина, не хочуть допустити перемоги Росії. Однак вони побоюються ризиків і витрат, які пов'язані із наданням допомоги Києву для його повної перемоги. От скажіть, будь ласка, тепер в цьому розрізі, як розуміти заяву пана Олафа Шольца і що думаєте про заяву пана Расмусена? Ну, не забуваємо, що пан Расмусен – це екс, знову ж таки, посадова особа. Але не остання. Екс. Він не приймає рішення. Він зараз виконує функцію говорящого голови, і так треба відноситись до будь-якого екса. Він не приймає рішення. А чиєї говорящої голови? А от у тому, от у цьому і найцікавіше питання, тому що говоряча голова може відстоювати ті чи інші лобістські інтереси. Бо після того, як ти залишаєш свою посаду, так, дійсно, у тебе може залишатися якась репутація, все таке інше, але все одно тобі треба якось заробляти на життя, і ось тоді розпочинається вже лобізм інтересів. І ми бачимо багато екс-розвідників, екс-генералів, екс-полковників, десь в США, наприклад, які обслуговують інтереси або республіканської, або демократичної партії, в залежності від того, які основні вектори того чи іншого крила, тієї чи іншої партії, ну, наприклад, то ж саме трампистське крило. Давайте згадаємо такого собі полковника Макгрегора. Здавалося б, досить така поважна особа повинна бути екс-полковником армії США, але несе таку маячню, від якої, ну, іноді навіть волосся сивіє. Як людина з розумом, аналітичним може таке нести, там, щодо війни в Україні. І не тільки. Можна багато таких. І, наприклад, майор Тулсі Габбард, яка є, була колишнім представником Демократичної партії, а зараз говоряча голова від такий собі ренегат в лаунах саме трампистського крила. І багато можемо про кого ще говорити. Тому я не виключаю, що тут більш латентна така вже позиція, яка саме озвучує деякі наративи, деякі варіації прийняття рішення, але знову ж таки, як вони це собі уявляють, мені дуже цікаво. Україна з окупованими територіями стає частиною Північно-Атлантичного альянсу. Це навіть не північно-корейський варіант,
хочу сказати. Хоча північно-корейський варіант, він що, ідеальний? Можна подумати ще після того, як було створено ось Південну Корею та Північну Корею, а витрати на підтримку Південної Кореї зменшились у країн Заходу, особливо у США. Ні, ця підтримка продовжується досі. Не дивлячись на те, що Південна Корея – це досить потужна економіка. І чи можна подумати, що Північна Корея зменшила свою загальну загрозу в регіоні? І вже за межами регіону вона є загрозою через ракетні програми, які він має розвиток. Отже, тут виникає питання, чи потрібен це такий геморой нашим партнерам в майбутньому. Тому тут у мене є великі сумніви щодо дійсно глибокої аналітики пана екс-голови і не тільки його самого. А скажіть, будь ласка, все ж таки мені здається, не знаю, чи поділяєте мою думку, що ось ці тези про те, що обмін окупованих територій на якісь преференції, чи то щодо вступу в Альянс, чи то щодо вступу в Євросоюз, вони дедалі лунають більше. Як вважаєте, чи не здається мені, це перше питання, і звідки ростуть ноги? Російська Федерація таким чином, вона транслює через західних якихось своїх протеже, так, цю тезу? Чи все ж таки це політичні процеси, які відбуваються саме в США і в Євросоюзі? Тут може бути і 50 на 50, хоча, знову ж таки, Росія взагалі не зацікавлена, щоб навіть Україна без урахування тимчасово окупованих територій, але вступила в Північно-Атлантичний альянс. Вона у цьому не зацікавлена, Росія. Хоча вона зацікавлена в іншому. Вона зацікавлена в паузі в зоні бойових дій будь-якою ціною для того, щоб відновитися. І, можливо, вона навіть піде на те, щоб якось стимулювати ось ці ідеї на Заході, також підсилювати їх, навіть може подавати сигнали щодо того, щоб на Заході дійсно розглядали цю ідею вступу частини України в Північно-Атлантичний альянс, для того, щоб отримувати цю свою таку, конче треба їй паузу. Але в іншому ми повинні розуміти, що в майбутньому вона може після того, як накопичить ресурс для того, щоб продовжувати війну, як відновить свої втрати через деякий час, є частина України в Північно-Атлантичному альянсу, немає, а вона в будь-якому разі відновить бойові дії. Може, навіть в гібридному форматі. Мовляв, це не я, це якісь парамілітарні сили намагаються зараз напасти на Україну, яка є членом НАТО. Не до нас претензія, до цих парамілітарних мілітарних сил. Ну, так само, як, наприклад, Хамас напав на Ізраїль, здійснивши 7 жовтня масштабний терористичний акт, масштабну резанину. Усі добре знають, хто стояв насправді за Хамас, хто стоїть за Хамас, що це за не просто країна, а країни, хто фінансує, хто займається підготовкою хамасівців. Але всі претензії до кого? Саме зараз до Хамас. Не лунає так часто назва тих країн та тих керівників, хто їх спрямовував. Так само може бути і в майбутньому. І наші партнери також так це повинні розуміти. Але мене більш за це все ж таки заспокоює те, що позиція офіційного Києва як була, так і залишається незмінною. Повернення усіх територій. Ніякого обміну економічного, політичного, іншого, безпекового на наші території. От, знаєте, така думка, якою я зараз зачепилася все ж таки своєю свідомістю, за те, що, ну, наприклад, та територія, яка зараз підконтрольна Києву, так, вона вступає в НАТО, умовно в обмін на те, що ми поступаємося або заморожуємо конфлікт на тимчасово окупованих територіях. І ви сказали, що, в принципі, це не дає ніякої гарантії, що Росія самотужки або за допомогою третіх сил не може атакувати Україну, ту її територію, яка навіть буде в НАТО. Я так розумію, що навіть якщо ми домагаємося перемоги у 100% розумінні, так, ми очищуємо всю нашу землю від нападника, включаючи Донбас і Крим, і, наприклад, вступаємо в НАТО, то я так розумію, що навіть це не дає нам гарантії від подальших нападів з боку Російської Федерації. Ніколи це не дасть нам ніяких гарантій, і ми повинні в майбутньому жити з розумінням однієї константи. Я б навіть сказав би так, догми. Навіть, що навіть коли ми вийдемо на кордони 91-го року,
І навіть якщо після цього ми вступимо до Європейського Союзу та Північно-Атлантичного Альянсу, ми повинні в першу чергу думати за свою безпеку самостійно та спрямовувати усі зусилля для підняття рівня нашого військово-промислового комплексу, знову ж таки, не зупинятися на нашому рівні досвіду та можливостей армії, а збільшувати їх, тобто перейти частково в мілітарну фазу розвитку країни, не покладаючись виключно на Північно-Атлантичний альянс, та розуміти це, чому робить, буде робитися, тому що Росія була, є і буде ворогом України завжди, яку б вона назву не мала. Московське царство, Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація або, мабуть, в майбутньому російська феодалізація. В будь-якому разі, хто б не був керівником, як би воно не відбувалося, але Росія завжди виношувала виключно надеімперські та реваншистські амбіції щодо України. І ця загроза буде довічною. Переходимо до питання Євросоюзу і підтримки, військової підтримки України. За словами глави Міноборони Німеччини, знов-таки Німеччина, так, Бориса Пісторіуса, ЄС не досягне своєї мети доставити 1 мільйон артилерійських снарядів до України до березня 2024 року. Далі цитата. «Ми повинні виходити з того, що позначка в 1 мільйон не буде досягнута», сказав міністр. І тут в мене таке, можливо, трішки маніпулятивне питання. Не можуть чи не хочуть? Тут все достатньо просто. Ну, по-перше, коли говорять, що не можуть досягнути позначки 1 мільйон снарядів, а якої можуть досягти? Обіцяли мільйон. Ну, обіцяли, а які можуть досягти? Які в них можливості виробничі? А коли була дана обіцянка, мені здається, що офіційні особи розраховували на свої сили? Ні, у тому-то справа, що ні. Військово-промисловий комплекс європейських країн, навіть ті, які входять в топ-10 експортерів озброєння, він не був готовий станом на 24 лютого 2022 року до того, з чим їм доведеться виробляти таку кількість зброї, боєприпасів, техніки. І не тільки виробляти, а й відновлювати, проводити обслуговування після зняття з збереження складів і так далі, таке інше. І тільки зараз ми бачимо, як вони поступово збільшують ці можливості. Вони в них були обмежені. Вони виробляли виключно за контрактами на експорт та виробляли виключно для якогось часткового внутрішнього споживання під час там навчань, ще для чогось. Тобто все було дуже-дуже обмежено. Ну, наприклад, США – велика країна з великою армією, найсильніша армія в світі. І це не перебільшення. Але в них виробництво 155-міліметрових боєприпасів 155-го калібру для ствольної артилерії було на місяць 10 тисяч одиниць до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Зараз вони вийшли на об'єми більш ніж 26 тисяч на місяць. Тільки зараз. Планують вийти в перспективі на 80 тисяч, але все це робиться поступово. Для цього потрібно відкривати нові лінії виробництва, запускати нові лінії виробництва. Для цього потрібен персонал, безумовно, ще доповнено до того, що є елементи хімічні і інші для виробництва такої кількості. Метал, безумовно, виробництво на підприємствах таких комплектуючих. Якщо ми кажемо про високоточні, Ескалібур, наприклад, то це і доповнено виробництво більше мікросхем, мікрочіпів, напівпровідників і багато-багато чого. Отже, це велика комплексна робота, яку поступово тільки збільшують. Європа аналогічно. Вона взагалі до цього не готувалась, до таких об'ємів. Наприклад, на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну росіяни могли собі дозволити зробити від 60 до 80 тисяч пострілів на добу. Тобто, якщо по максимуму, це 800 тисяч пострілів за 10 днів. Можливості, наприклад, в Німеччині Rheinmetall, виробництво боєприпасів відповідних калібрів 155-го калібру та 120-го калібру, і ще 105-го калібру і так далі.
Отже, загальні які? Ви здивуєтесь. 450 тисяч на рік. Отже, майже в два рази менше, ніж Росія вистрілювала за 10 діб в 22-му році, на самому початку вторгнення. Тому вони поступово, це дуже складний процес, але те, що вони не зможуть постачати повністю нам весь об'єм до мільйону, ну окей, добре, але вони в будь-якому разі зможуть нам передати більше, аніж могли передати нам минулого року. Тобто все одно збільшення відбувається. Ви знаєте, не можу зараз пригадати періоду, коли була озвучена ця цифра мільйон артснарядів, так? Але мені здається, це було не на початку повномасштабного вторгнення. Якщо пригадати період, коли звучала ця цифра вперше, невже на той період Євросоюз не розраховував своїх потужностей? Дійсно, вони не мають точного аналізу своїх можливостей. Вони не змогли повноцінно проаналізувати можливості російської армії щодо вторгнення в Україну і багато чого іншого. А так само вони і не можуть зробити повноцінні розрахунки своїх потужностей. Більш того, є багато інших факторів, які впливають на ці процеси. Ми ж бачимо, наприклад, на самому початку, коли Україні постачали зенітно-самохідні установки «Гепард» в минулому році. Яке перше питання виникло? А чи достатньо у Німеччини боєприпасів до ЗСУ «Гепард»? І тоді звернулися до Бразилії, яка також мала на озброєнні ці ЗСУ, і в них був достатньо великий боєкомплект до них. Тобто, на перших етапах передавати цей боєкомплект Україні. Але дуже добре знаємо, що президент Бразилії, він проросійських поглядів. І він заблокував цю передачу. Ми нейтральні, ми за мір во всьому мірі. Типу ось такого. Отже, і виникла проблема, що достатнього забезпечення боєкомплектом перші ЗСУ «Гепард» вони не мали. Зараз це вже виробництво, воно стає серійним. Лінії виробництва зараз для гепардів боєприпасів працюють в Німеччині, але була ось така проблема з самого початку. Отже, вони не можуть повноцінно оцінити, які в них є можливості. Ми вже декілька разів згадали Німеччину, так? Хочу поставити ось крапку в цьому питанні. На ваш погляд, Німеччина – це наш надійний союзник? Її позиція щодо російсько-української війни є однозначною? На сьогодні можна говорити, що це надійний союзник, але Німеччина, як і багато інших наших партнерів, вона має свої, відповідно, такі собі нюанси щодо передачі того чи іншого озброєння. В першу чергу її треба довго переконувати, що нам потрібно з того, що ми ще не отримували від Німеччини. Ну, наприклад, це «Таурус». На сьогодні. Ця тема, вона постійно лунає, ми про неї не забули, нам потрібні «Таурус». Німеччина поки що гальмує з цим процесом, хоча вона бачить, що ми отримали і «Storm Shadow», і «Scalp AG», «Атакамс» навіть вже отримала, а от «Таурус» поки що ні. Так само дуже схоже було з танками, але танки ми ж отримуємо не тільки танки, багато чого іншого. Тому через деякий час ми отримуємо і «Таурус». Але складність прийняття рішень, вона впливає саме на ситуацію через те, що ця складність, вона потребує відповідних строків. Ну, окрема тема ефіру щодо позиції окремих країн в Євросоюзі, зокрема, можна довго розмірковувати щодо Угорщини, тепер же Словаччини і так далі. Давайте зосередимося взагалі на Союзі, так? Європейська комісія рекомендувала Раді Європейського Союзу розпочати процес перемовин про вступ України та Молдови до ЄС. Рамки переговорів ухвалять у березні 2024 року. При цьому молдовська влада розглядає варіант вступу України до Європейського Союзу без території Придністрів'я. Скажіть, будь ласка, ось цей тонкий момент щодо Молдови, він не може потім стати аргументом і для України? Ну, порівнювати Придністрів'я з нашою проблематикою некоректно взагалі. Порівняли, скільки там того Придністрів'я. Та взагалі, Одеська область – це фактично Молдова. Давайте говорити, як воно є.
Тобто це не можна порівнювати, коли і півострів, і області ще окуповані, деякі там частини Херсонської, частини Запорізької, Донецької, Луганської, ну знову ж таки. Це скажу так, це територія, яка більше багатьох країн Європейського Союзу. Згодна, але ви знаєте, ось ця логіка, вона ніколи не заважала таким панам, як Фіцо і Орбан, причепитися до будь-якої теорії і просувати її. Ну, Фіцо та Орбан, благо, їх зараз сприймають дійсно такими, якими вони є. Вони вигнанці та такі собі великі проблеми сучасного Європейського Союзу. І, до речі, вони виконують не тільки функціонал таких собі проросійських елементів в Європі, вони і використовують функціонал замовної політики. Бо вони ж не тільки проросійську позицію просувають, вони використовують українську тему для того, щоб приймати участь як посередники і в внутрішньоєвропейських баталіях. Коли між країнами виникають деякі суперечки між монополіями, називаємо це так. І саме українська тема може ставати у цьому вирішальним якимось фактором. Вони працюють зараз саме на замовлення. Це замовні політики. Така собі політична проституція у вигляді саме цих політичних сил. Ну, на жаль, для нас досить ефективно, якщо говорити про фінансування у 500. Не зовсім, на жаль. Коли ти політична проститутка, а не політик, який думає за своє майбутнє та за свою репутацію, то тебе так само можна купити і навіть нагнути. І от з Орбаном та ж сама ситуація. Бо партія Фідес – це популістська партія, яка тримається виключно на популізмі, яка має підтримку електорату, переважно маргінального характеру, маргінальна частина Угорщини підтримує цю партію, і яким вони згодовують що? Ну, льготні питання, наприклад. А льготні усі питання соціальні в Угорщині забезпечуються за рахунок чого? За рахунок бюджету Європейського Союзу. І ми дуже часто чули ось такі моменти, що Орбан, він блокує, ну і та його сили, вони блокують якісь процеси стосовно України, але не тому, що він за мір во всьому мірі, знову ж таки, а тому, що він вимагає розблокувати угорський банк від санкцій, розблокувати ще якісь підсанкційні структури, чи надати підтримку з бюджету Європейського Союзу Угорщини по якимось соціальним питанням. Чому? Тому що на соціальних питаннях тримається популізм його партії. Не буде фінансової підтримки з Європи, не буде Фідес. Вони одразу втратять ось цей свій охлократ. І все. Ну, тут, знаєте, виникає питання, добре, зрозумілі політичні процеси, тим паче на рівні Європейського Союзу, але ми дійсно, враховуючи бюджет 2024 року, який потребує західної підтримки, розраховуємо на ці гроші. В цьому об'ємі я маю на увазі 8-й пакет допомоги від Європейського Союзу. І ми його отримуємо. Отримаємо. Безумовно. Безумовно. І ви це побачите. Так само, як ми і все інше отримаємо. І пакет допомоги від США. Коли політичні баталії, які запередчасно розпочались ці, а в них передвиборчі перегони та лихоманка передвиборча. Бо, знову ж таки, Конгрес, Сенат, так, в них там зараз такий відбувається курятник, але в першу чергу українське питання, воно поєднано з питанням ізраїльським, а також з питанням ще Тайваню. Не всі це саме згадують, що там є ще третє питання Тайваню, допомоги. Тобто у нас такий потрійний пакет в кубі. Україна, Ізраїль, Тайвань. Отже, виникає питання, чи наскільки це насправді глобальне питання для інтересів США, а не окремо якоїсь політичної сили, допомагати Україні, Ізраїлю та Тайваню. З урахуванням, знову ж таки, саме історичності допомоги Тайваню та Ізраїлю. А другий момент, ну, Україна на сьогодні – це найбільш успішне дійсно інвестиції США за часів, то я навіть і не знаю.
жодного разу ще США настільки ефективно не інвестували в підтримку демократії та свободи якоїсь з країн. Бо остання їх інвестиція в Афганістан за підтримку чинної там влади, це було повне фіаско. Це ганьба. Тоді в мене до вас зустрічне питання. Чому і як можна пояснити, що Сенат Конгресу США ухвалив тимчасовий бюджет уряду без допомоги Ізраїлю і Україні, а який 14 листопада схвалили Палата представників. Ініціативу підтримали щодо курника і процесів в ньому 87 сенаторів, 11 висловилися проти. І знову ж таки баталії. Це все зараз відбувається. Ну окей, добре, а погодить його Джозеф Байден? Питання. О, доброго ранку, В'єтнам. Вангуєте, що не погодить? Не погодить. І не тільки. Я скажу навіть більше. Ось вони зараз цей паперець прийняли там у себе. А уявіть собі, як зараз починає працювати ізраїльське лобі одразу в США. І я кожен, хто погодив це, сказав так цьому документу, який він має телефонні розмови з представниками ізраїльського лобі, яке має досить суттєвий, серйозний вплив в США. Серйозний вплив. Отже, усі ці представники трампійського крила на своїх трампатраках, вони дуже швидко змінюють свою думку, тому що більшість їх кампаній передвиборчих по Штатам, вони залежать саме від фінансування представників цього ізраїльського лобі. Зрозуміло, давайте рухатися далі. І хочеться повернутися до фронту. І все ж таки тема ця трішки вже вщухла, але не можу з вами про неї не поговорити. Валерій Залужний недвозначно описав ситуацію на фронті в статті для The Economist. Війна на сучасному етапі поступово переходить у позиційну форму. Для руху Сил оборони України вперед потрібні снаряди, ракети, авіація, засоби РЕБ, засоби подолання мінних полів. А чи отримуємо ми все це від наших західних партнерів і як швидко? Тому що буквально напередодні в цій студії я чула, ми говорили про бюджет України, і один зі спікерів, економіст, сказав, що, ви знаєте, мені здається, що цей бюджет – це бюджет переможців у війні. Ну, я скажу так. Ця стаття, про неї вже довго говорять, це стаття, яка висвітлює ту проблематику, яка виникла під час нашого наступу 23-го року. Робиться акцент на тому, в яких моментах росіяни виявились, ну скажімо так, непередбачуваними. Це дійсно так, тому що, згадаємо 22-й рік, коли ми наступаємо і створюємо умови некомфортні, м'яко кажучи, для російських окупаційних військ, вони через деякий час таки тікали. Це Чернігівська область, це Сумська область, це Житомирська, Київська, це знову ж таки Харківська область, Правобережна Херсонщина. Тобто некомфортні умови, екстремальні умови, і вони відступають. У випадку Запорізької області так не сталося. Вони навпаки. Навіть та позицію, яку тримати вже неефективно, нераціонально, вони все одно її тримають. І відправляють для відновлення боєздатності підрозділу ще більше і більше живого м'яса. Вони пішли на принцип. Вони тримаються зубами та кігтями за кожен клаптик землі. Там якесь видання «Нью-Йорк Таймс», здається, писала про якусь там еластичну оборону, яку вони використовують. Нема там ніякої еластичної оборони. Там все досить топорно. Максимальне заповнення лінії боєзіткнення ресурсом. І з чим треба як щось діяти. Якось це протидіяти цьому, щось треба з цим робити. А знову ж таки, по багатьом іншим моментам, якщо ми навіть розглядаємо першу лінію оборони, смугу забезпечення, здавалося б, ми все це бачили. Класична смуга забезпечення, яку вони побудували за класичною військовою наукою ще радянських підручників. 5 кілометрів заглибшки, мінування, але нюанс – гіпертрофоване мінування, максимальне насичення території мінофугасними загородженнями, якого не було взагалі в жодній війні за всю історію. Навіть в Другій світовій війні не було такого мінування. Один квадратний метр – 5 мін.
на один квадратний метр, як протитанкових, так і протипіхотних. І як це розміновувати, не маючи відповідної інженерної техніки. Вона в нас була, але її було недостатньо. І ще інший момент – це артилерія, знову ж таки. Коли ти розміновуєш першу лінію оборони, ти маєш проблематику з веденням вогню з боку ворога саме по цим ділянкам. Тут виникає питання контрбатарейної боротьби. Так, у нас контрбатарейна боротьба набагато вищого рівня, більш професійно, більш якісніша, але не кількісно. Росіяни мають можливість кожного місяця компенсувати втрати своєї ствольної артилерії 300-350 одиниць на місяць, знімаючи з консервації та складів збереження. А у мене питання, а ми від партнерів отримуємо 300-350 чи 100 хоча б одиниць артилерії на місяць? Щоб компенсувати наші втрати, я розумію. Але загально, щоб мати ще і не просто якийсь там умовний паритет, а хоча перемогу. Б якось наблизитись, так, по кількості. Тому саме і всі ці питання, які підіймав Валерій Залужний в цій статті, це в першу чергу не щоб ми з вами почитали. Ми-то дуже добре знаємо і про мінні поля, і про що нам не вистачало, і так далі. Це саме нашим західним партнерам, це адресовано було для них. І той резонанс, який створила ця стаття, я думаю, що він достукався туди, куди треба. Будемо сподіватися, але ви дуже слушно зауважили, я повністю погоджуюся, що не варто розраховувати на те, що членство в Євросоюзі або в НАТО убезпечить Україну від нападів в тому чи іншому вимірі з боку Російської Федерації. І ви зауважили про те, що ми маємо самі піклуватися про свою безпеку і просто взяти це ось як шлях в майбутнє, так? Тут у мене до вас питання. А що з нашим Укроборонпромом? Що відбувається на сьогодні? Є проєкти, які зараз реалізуються. Не всі, дійсно, галузі ми можемо зараз відновити, щоб вони повноцінно працювали. Але робиться акцент, наприклад, на ракетному озброєнні, робиться акцент на дронах. Це не так швидко. Знову ж таки, але ефективність ми деяких з них вже бачимо. Ну, надводні дрони, наприклад, вони вже себе причудово продемонстрували в Чорному морі. І не тільки вони. У нас досить широка зараз номенклатура з'являється дронів. При цьому багато хто говорить, наприклад, про повітряні, про морські. В нас є ще і сухопутні, до речі, які можуть здійснювати дистанційне мінування місцевості, евакуацію поранених. Про них не так багато говорять, але це також дуже цікаві напрямки розвідку. І, безумовно, так, ми отримуємо від наших партнерів відповідні технології, які дозволяють нам не тільки вдосконалити вже наші проєкти, які існували навіть до початку повномасштабного вторгнення в Україну, а й прискорити їх реалізацію. А яку ситуацію щодо «Укроборонпрому» маємо з виробництвом власних арт-устаткування, арт-снарядів і засобів розмінування? Частина виробництва винесена за межі України. Вона відбувається за межами України, відповідно, щоб забезпечити максимальний рівень безпеки. Щодо засобів розмінування, є різні категорії. Це, в першу чергу, якщо ми говоримо про інженерну техніку, то установки розмінування та інша інженерна техніка найвищого такого технологічного рівня, вона йде саме від наших партнерів. Ми можемо зараз забезпечити виробництво, скажімо так, таких собі базових моделей, виключно базових моделей для розмінування, але в недостатньому, все ж таки, в недостатньої кількості, як необхідно. Тому постачання від наших партнерів, воно продовжує відігравати головну роль. І останнє питання, яке напряму не стосується теми нашого ефіру, але все одно хочу почути вашу думку, впевнена, що вона у вас вже сформована. Оперативне командування «Південь» заявило про те, що, ймовірно, росіяни накопичили близько 800 ракет і почнуть їх використовувати. Щойно в Україні настане холодна пора року і застосовуватимуть її, ймовірно, саме знов-таки по об'єктах інфраструктури, так, енергетичної інфраструктури. Скажіть, будь ласка, ну от коли звучить цифра 800 ракет, власне, мені стає ще більш так незатишно. Як ви вважаєте, чи йдеться саме про таку кількість? І якщо саме про таку, як і в який спосіб вони дійсно будуть їх використовувати?
Ці ракети – це загальна кількість того боєкомплекту, який в них є. Але в цей боєкомплект входить різна номенклатура. Це і ракети Х-101-555, це КРМБ-калібр, це Іскандер-М, Іскандер-К. Окрім цього, це і Х-22-32 модифікація, і це П-800 «Онікс». Тобто, коли ми говоримо про терор по енергетичній інфраструктурі, то це переважне використання крилатих ракет авіаційного морського базування, це Х-101-555 та «Калібр». Це приблизно десь 320-350 одиниць в них на сьогодні в наявності. Вони їх використовують десятками великої кількості. Під час травневих та червневих в червні ударів по території України вони використовували більш обмеженим боєкомплектом – 15-20. Але ми пам'ятаємо, як минулого року вони використовували по 70, по 60, але потім зменшувалася кількість. Отже, ми говоримо про те, що цієї компоненти в них не 800 одиниць. Це перший момент. Хоча в минулому році ударів було досить багато саме цією компонентою. Іскандери використовуються одиницями. Вони не використовуються десятками. Так само, як і Х-22, так само, як і П-800 «Онікс». Вони використовуються переважно парно. Попарні пускові, знову ж таки, можуть бути пуски. Але не десятки. І як можуть використовувати? Можуть використовувати в комплексі з шахедами. Ось основна загроза – це саме шахеди. Тому що шахед 131-136 Іран на сьогодні зміг збільшити з минулого року. В минулому році вони виробляли десь в середньому 50 одиниць на місяць. Зараз це 200-250 одиниць на місяць. Тобто збільшено виробництво в Ірані. Росія сама намагається налагодити серійне виробництво. Тобто сотні на місяць вони мають можливість використовувати. В вересні було встановлено рекорд по використанню шахедів. Зараз ми бачимо, що рекордів не відбувається. Чому так? Тому що накопичують навіть і шахеди. Тобто вони навіть по позиції шахед готуються до цих ударів по території України в період морозів, в період холодної погоди. І шахеди будуть використовуватись для прориву протиповітряної оборони, для виснаження нашої протиповітряної оборони, а вже другорядним елементом будуть використовуватись крилаті ракети для, скажімо так, добивання того чи іншого об'єкту після того, як було прорвано та виснажено ППО. І не можу не спитати, коротко, будь ласка, чула заяву, не буду зараз казати точно від кого, про те, що якщо будуть здійснені удари знов-таки цієї зими по нашій енергосистемі, так, ми будемо відповідати. Як розцінюєте таку заяву? Це була заява офіційної особи з українського боку. Побачимо, як ми будемо відповідати. Олександре, дуже дякую вам за цей ефір, дякую за аналітику. Нагадаю, сьогодні з нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся мій телеканал. Робіть так і надалі.